Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ця пісня з не дуже приємним і доволі мізогінним текстом викликає гарячі дискусії. Невже українці могли співати про козаків, які знущаються над молодою Галею? А може цю пісню перебрехали? І в оригіналі були, наприклад, хозари? У цій пісні купа невідповідностей і загадок. Тож раджу додивитися цей сюжет до кінця, щоб дізнатися про всі її приховані смисли – і дочекатися мого виконання однієї з численних її версій. Я Елла Євтушенко, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довкулакультурні явища, у яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані і чи натисли на дзвіночок. А перш ніж ми почнемо, пишіть у коментарі, про які ще українські пісні ви би хотіли побачити сюжет на нашому каналі. Якщо ви раптом не знаєте повного тексту пісні, то перед початком сюжету ось показую вам його. Що в ньому такого обурливого? Та все. Козаки викрадають дівчину з рідної хати, везуть у ліс, прив'язують до сосни косами та ще й підпалюють. Її крики чує інший козак – орач. Але на допомогу їй не поспішає. А сама Галя повчально висновує – не пускайте батьки дочок уночі гуляти. Якщо ви не чули її, до речі, у виконанні ВВ, раджу просто зараз поставити сюжет на паузу і піти послухати. Хоча, можливо, таке веселе виконання цієї пісні вас здивує. Перше, що хочеться знати про таку дивну і загадкову народну пісню – це де і коли її було записано. Адже час її створення дізнатися неможливо. На свій подив, я цієї інформації ніде не знайшла. Пісню «Їхали козаки», принаймні з таким найвідомішим текстом, подано в кількох співанниках, зокрема «Перлини української народної пісні» 1991 року. Але його укладач, цілий доктор мистецтвознавства, не завдав собі клопоту вказати джерело хоч однієї пісні. Одним словом, першоджерела саме цієї пісні я не знайшла. Якщо ви знаєте, маякніть у коментарі. Відомо лише, що 1936 року її виконав краснознамённий ансамбль красноармійської пісні і пляски. Не найкращий час для української пісні та України взагалі. А про сам цей ансамбль і його керівника Олександрова дивіться більше шок-контенту отут. Звідки вони її взяли, історія замовчує. О, то, можливо, її написали спеціально, щоб очорнити українське козацтво. Та ні, бо є різні свідчення її побутування в народі, а головне, фольклористи ще з 19 століття фіксують купу пісень зі схожим сюжетом. Але про них трохи пізніше. І все-таки, козаки – це ж наші одвічні захисники, волелюбні й благородні воїни, які боронили наш народ, горілку пили тільки на великі свята, і образ яких ліг в основу нашого націєтворчого міфу, тобто нашого самосприйняття. Хіба міг народ співати таке про козаків? Вочевидь, саме завдяки цьому обуренню так добре прижилася версія, буцім козаків у цю пісню писали ті самі краснознамённі. А український народ спокон віку співав про хозарів, отих зайд, яких ганяв іще князь Святослав, дикунів і, прости господи, юдеїв. Так стверджував Михайло Молявко у статті 1996 року, подаючи буцімто оригінальний текст цієї пісні. Проте зі статтею Молявка є, м'яко кажучи, проблеми. По-перше, вона наскрізь антисемітська. Краєзнавець на повному серйозі стверджує, що хозари з пісні звертаються до Галі так. «Єдем, Галя, з нами, мудрими жами, будеш жити лучше, чем у родной мамі». А тоді каже, що його дядька Гордія репресували за виконання цього тексту, бо чекісти були сіоністами, а Ленін побудував у Києві концтабори для антисемітів. Знаєте, хто ще стверджував, що Совєтський Союз – це плід сіоністської змови? Оцей чувак. Так, Гітлер. І, в принципі, всім байдуже, що антисемітизм у Совку якраз був державною політикою, через що євреям доводилося змінювати імена і прізвища та приховувати свою ідентичність. Одним словом, таке враження, що метою Молявка було не відновити історичну справедливість, а тупо нагнати антисемітської маячні, яка до того ж чудово прижилася. Окрім того, історик і краєзнавець Дмитро Кобельський у статті «На історичній правді» висунув аргументи про те, що версія з хозарами не могла з'явитися раніше за 20 століття, адже її не подано в жодній етнографічній праці 19-го, початку 20-го століть. А згадка про хозарів була би важливою, адже свідчила би про глибоку історичну пам'ять нашого народу ще з 9-го-10-го століть. Звичайно, український народ далеко не завжди жив у злагоді з євреями, і до нас дійшло чимало
відверто антисемітських пісень – це та частина нашого спадку, якою нікому не варто пишатися. От тільки хозарів почали ототожнювати з євреями вже на початку ХХ століття. До того їх взагалі вважали предками русичів, ба більше в козацьких літописах і навіть у Конституції Пилипа Орлика козаків названо прямими нащадками хозар. Звісно, це не означає, що це правда. Польська шляхта взагалі вважала себе нащадками сарматів, а не простих слов'ян. Але все це вказує на те, що хозари і козаки в той час, коли й виникла пісня про Галю, не протиставлялися. Тому, якщо версія цієї пісні з хозарами замість козаків побутувала до ХХ століття, а цьому є ще кілька непрямих свідчень, то лише як варіант на рівні з козаками, а також чумаками, татарами і багатьма іншими. А ви як думаєте, коли і чому в цій пісні з'явилися хозари? Пишіть свої версії у коментарі. А поки ви пишете, я подякую нашим благодійникам. Імена найактивніших ви зараз бачите на екрані, але ми дякуємо всім, хто підтримує нас на Патреоні та переказами на картки. Ми також раді повідомити, що завели сторінку на сервісі Buy Me a Coffee. Якщо бажаєте підтримати нас там, то можете це зробити. Усі посилання у описі до відео. І дякую, що ви фінансуєте українськомовний контент про культуру. Ми працюємо завдяки вам. Гаразд, отже, версія з хозарами не є первинною, а у пісні оригінально були такі козаки. Це не розв'язує ключової проблеми, як міг український народ так співати про козаків. Що ж міг? Річ у тім, що їхали козаки – це зовсім не унікальний випадок. Схожий сюжет трапляється в українських піснях буквально від Сяну до Дону, а також у білоруських та російських піснях. Десь дівчину прив'язують до сосни і підпалюють, а десь кидають у воду, наприклад, у Дунай. Десь це роблять козаки, десь чумаки, десь ляхи, десь волохи, десь татари, а десь просто чужоземці. Якщо зважати на повчальні куплети про те, що слід дочок навчати і вночі гуляти не пускати, а дочкам слухати своїх батьків, випливає, що в ті часи, коли ці пісні набули свого остаточного тексту, народ уже сприймав їх у суто побутовому, прямому сенсі, тобто як пісні про зґвалтування. І хто б не був лиходієм у цій пісні, це абсолютно не дивно. Ми живемо в світі, де навіть досі жінки бояться ходити темними провулками, де жінок гвалтують, а гвалтівникам потім дають ідеальні характеристики з місця роботи чи навчання. Тому в пісні в цій ролі цілком могли виступати якісь проїжджі козаки, як це не прикро нам визнавати. Проте, якщо копнути глибше, виявляється, що пісня «Їхали козаки» і купа подібних до неї пісень зовсім не про це. Філологи і фольклористи від класиків на кшталт Потибній і до наших сучасників на кшталт Миколи Ільницького вказують на весільне походження цих пісень. Адже в їх основі лежить міфологічний сюжет. І горіння сосни, і потоплення – це така собі смерть-ініціація, ритуал, під час якого дівчина перетворюється на заміжню жінку. Пригадайте відому пісню «Горіла сосна», яка й дотепер не втратила своєї весільної функції. Тобто первісно сосна, що горить – це лише образ тілесного кохання та втрати дівочої цноти. Пригадайте також, Галю прив'язують до сосни косами, а коса була атрибутом незайманої дівчини, тим часом як на весіллі коси на все подальше життя – ховали під головний убір. Та і викрадення, і викуп нареченої також і понині залишається весільним звичаєм. Первісне значення цих образів, весільний підтекст пісень на кшталт «Їхали козаки», швидше за все втратився задовго до тих часів, коли їх почали записувати етнографи. Вони цілком перетворилися на такі собі пісні-повчання, вочевидь, необхідні в патріархальному світі повному небезпек. Але, можливо, саме це весільне коріння змушує багатьох виконавців цієї пісні співати її так жваво і весело. У кожному разі важливо пам'ятати, що козаки з пісні про Галю – це не ті самі козаки, про які складали героїчних історичних пісень. Ті козаки не стають від цього менш доблесними, достото як наші сучасні захисники ЗСУ, на яких ми донатимо самі і закликаємо вас. Наприклад, через наш з друзями фонд «Кому що треба» за посиланням в описі. Козаки з пісні про Галю – це лише одне з утілень чужинців для якогось конкретного села. Невідомі, небезпечні, озброєні чоловіки. Козацтво існувало впродовж століть на дуже великих територіях. Це не монолітна, однорідна сутність. І такі пісні зовсім не заперечують внеску козацтва в українську історію та його значення для нас як сучасної нації. Тож не варто повторювати вигадки про чекістів-сіоністів. Краще вивчаємо нашу спадщину в її різноманітних проявах. Скажу вам чесно, я не дуже люблю пісню «Їхали козаки». Якраз через її жорстокість, хай навіть первісно вона була не про це. Тому я навіть не хотіла її співати.
Однак у процесі підготовки знайшла версію з дуже гарним варіантом мелодії. Одна нетипова нота в ній аж наприкінці куплету робить її тривожною і тужливою, що набагато краще відповідає тексту, ніж весільне гоп-ца-ца. Я знайшла її окремим скріншотом у статті Дмитра Кобельського і, на жаль, не знаю, з якого вона збірника. Та, на щастя, на скріншоті вказано джерело. Отже, пісня «Їхали чумаки» записана в 90-ті роки на Черкащині від двох жінок 1910-го і 40-го років народження. Їхали чумаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой, довезли Галю до густого жита, ой, вертайся, Галю, бо будеш ти бита. Ой, ти, Галю, Галю молодая, ой, вертайся, Галю, бо будеш ти бита. А я не вернуся, з вами забарюся, з вами чумаками в чужий край заб'юся. Ой, ти, Галю, Галю молодая, з вами козаками в чужий край заб'юся. Прив'язали Галю до сосни плечима, до сосни плечима, на Дунай очима. Ой, ти, Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косима. Кіт, поспіваємо? Не хоче.